Початку зовнішнього незалежного оцінювання з історії України біля пункту тестування чекає Діана Серман. Планує вступати до юридичного закладу. Дівчина має діагноз поліомієліт. З 12 років пересувається на візку. Це вказувала при реєстрації на тестування. Всі предмети пише у Миколаївській загальноосвітній школі номер 36. Навчалася у школі номер 33. Самого пункту тестування раніше діставалася соціальним транспортом. Сьогодні підвезли знайомі. Ця школа більш приналежна для дітей-інвалідів. Тут є підйомники, спеціальний ліфт, щоб підійматися на поверх. Також туалет з поручнями. Тобто дуже легко таким дітям на інвалідному візочку тут здавати ЗНО і загалом вчитися. Вчила дати, перечитувала Першу світову війну, Другу, також до 19-20 століття передивлювалася, добре, ну, вчила. Хвилююся, але впевнена. За регламентом абітурієнтів запускають до закладу о 9:45. У школі дотримуються карантинних обмежень. На подвір'ї позначено дистанцію, чергові слідкують. На вході вимірюють температуру, антисептик у доступі і швидка перевірка документів та допуск до аудиторії. О 10:40 старші інструктори отримали тестові пакети та розійшлися аудиторіями. Об 11:00 стартувало зовнішнє незалежне оцінювання з історії України. На виконання завдань учні мають 150 хвилин. Миколаївська загальноосвітня школа номер 36 вже 2 роки є єдиним в Миколаєві пунктом тестування, у якому приймають дітей з інвалідністю. Сьогодні в закладі 6 таких учнів, говорить директорка школи, відповідальна за пункт тестування Наталія Гринків. Школа пристосована, як ви могли побачити, що створені комфортні умови, що є пандус, що є ліфт, і тому ніяких перешкоджень для людей з особливими потребами немає. Щодо написання роботи, то в першій аудиторії за рекомендаціями буде у них продовжено час на 30 хвилин. Всього на складання тесту з історії України від області зареєструвалося 8390 абітурієнтів. Для цього відкрили 31 пункт тестування в області, 17 з них – у Миколаєві, говорить уповноважена особа Українського центру оцінювання якості освіти Людмила Трубнікова. Ось проходили аудиторію, то треба сказати, що явка сьогодні теж не буде найкращою. Якщо порівняти з минулим роком, я думаю, що вона буде трішечки гірша. Тому що все-таки історія України, він теж був, цей предмет був один із тих, що заявляли діти, як зарахування результатів, як державну підсумкову атестацію. Це пов'язано з тим, що обов'язково державну підсумкову атестацію було відмінено. Буквально напередодні проведення основної сесії зовнішнього незалежного оцінювання. І тому явка на такі предмети, як математика, стандарт, українська мова, дуже низька. О 12:15 явка на тестування «Історія України» складала 65%, говорить директор Херсонського регіонального центру оцінювання якості освіти Максим Керпенко. Стосовно осіб, учасників зовнішньо-незалежного оцінювання з особливими освітніми потребами, загалом в Миколаївській області таких осіб зареєстровано на всі сесії, на всі предмети тестування 21 особа. Після того, як Верховна Рада прийняла зміни до закону України про порядок проходження завершення навчального року державну підсумкову атестацію, тобто державна підсумкова атестація за бажанням. Фактично в нас оці 35%, які мали з'явитися на пункти тестування, вони на пункти тестування не з'явилися. Наступна сесія ЗНО відбудеться 10 червня. Предмет – біологія. Тетяна Макушева, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.